І ще більше хвороб та колапс екосистем. Такою нашу планету бачать за 30 років експерти ООН. У звіті, оприлюдненому напередодні, вони доходять висновків, що через зміни клімату та забруднення довкілля до 2050-го майже 350 мільйонів людей на планеті потерпатимуть від нестачі питної води через глобальні посухи. Водночас сотні мільйонів жителів прибережних районів зіштовхнуться з небезпекою масштабних повеней через підвищення рівня океану унаслідок танення полярної криги. Аби уникнути найгіршого сценарію, в ООН закликали зменшити викиди вуглекислого газу та відновлювати природні екосистеми, зокрема мангрові ліси та колонії ламінарії.